Екскурсії, майстер-класи та розваги. У Єршавському центрі позашкільної освіти організували табір для дітей. У нас табір називається «Веселка». Працюють тут діти різного віку, здебільшого наші всі вихованці, які займаються в позашкіллі. А так само ми приймаємо тих дітей, які ще не працюють в нас, заради того, щоб їх залучити в майбутньому до нас, показати, який може бути цікавий світ в позашкіллі. Наразі розроблена програма, де ми будемо з ними займатися на протязі 2 тижнів. Заплановано різні майстер-класи, заплановані різні спортивні змагання різного характеру та різного плану, а також заплановані в нас басейни, екскурсії. Вероніка та Дарина у табір прийшли вже вдруге та привели з собою друзів. Кажуть, минулого року цікаво та весело проводили час. Запам'яталася назва табору. Табор був дуже веселий і цікавий. Ми ходили у парк і ми проводили цікавий час. Організатори табору зазначають, наразі найважливіше турбуватися про ментальний стан дітей та подарувати їм ще більше щасливих моментів. Важливе є те, що наразі в такий важкий час для нашої країни діти не повинні відчувати, що таке війна, не повинні знати цього, а повинні насолоджуватися своїм дитинством. Ми робимо заради того, щоб вони не відчували це, а більш дружили між собою, комунікували між собою. І щоб для них найголовніше в житті – це, напевно, щоб було радісне дитинство, бо це є найголовне. Воно є невід'ємною частиною, і війна на це не повинна впливати. Найбільше хвилювання відчувалося перед відкриттям табірної зміни. Адже кожній команді треба було в короткі строки підготуватися до виступу на урочистій лінійці, придумати назву, девіз та речівку. Враження все були хорошими, також бувало в басейні на перебуванні в цьому таборі. То мені все сподобалось. Я в таборі перший раз тут. Я була ще дотіть. А так емоції у мене будуть видав прикольні. Мені запам'ятався похід в басейн ще в 2021 року. Я тоді була з подругою. Я думаю, що той буде цікаво, тому що той багато веселих ігор і нових друзів. Я теж думаю, що тут буде класно, за те, що тут багато друзів і дуже класно, бо ми можемо займати різними іграми. Табір не тільки для розваг, адже тут можна отримати чимало необхідних навичок. Наприклад, вміння працювати у команді, спілкуватися з однолітками та вирішувати конфлікти. Загалом табір відвідує близько 80 дітей. До кінця зміни ще тиждень, він обіцяє бути не менш насиченим.